Наступна рок-композиція була колись найпопулярніша у всій Європі. Я скажу більше, її співала уся Європа. Ну, тобто її співала не тільки рок-група Європа, а взагалі всі прихильники рок-музики, в тому числі і ті, що жили на одній шостій частині суші. Назва пісні «Final Countdown» шведського рок-гурту «Європа» в перекладі на українську звучить як «фінальний відлік». За своїм змістом пісня схожа на радянський хіт «Землян» «Трава удома». Але скандинави всю увагу зосередили на старті і на поверненні космонавтів. Пісню вперше почули у 86-му році. Але її історія починалась 4 роками раніше. Від нічого робити вокаліст гурту «Європа» Джоуі Темпест награв синтезаторний риф. Короче говоря, риф – это то, что повторяется от раза к разу. То есть музыкант играет один и тот же рисунок, и в результате все его потом поют. Але Джоуі Темпест в тому рифі не знаходив нічого особливого. Через 3 роки він випадково награв його на репетиції. В'їдливий риф почув басист Європи Джон Левін. Він радить вокалісту на його основі написати пісню. На текст нової композиції Джоуі Темпеста надихнула одна з пісень Девіда Боуі. Коли пісня була написана, ніхто з гурту «Європа», окрім її автора, не вірив, що вона стане хітом. Але всупереч песимістичним прогнозам, пісня стала хітом номер 1 практично у всіх європейських країнах. І не пам'ятаю, хто сказав із цієї групи, але він сказав, що якщо б ми написали, от, говорить, фінальний отчет і стали групою одного хіта, а якщо б ми його не написали, ми були б групою як мінімум 10 хітів. От так, собственно говоря. Олександр Пономарьов, український співак, народний артист України. Так. І тягни, ви зараз тягни, щоб, ну, лірично. Мається на увазі, все вирізав. Так. Ірина Кулик, солістка Національного президентського оркестру, заслужена артистка України, сопрано. Is the final countdown.
Олександр Пономарьов, Ірина Кулик, Житомирська академічна хорова капела «Орея», керівник Олександр Вацик. Це «Сім кроків до справжньої опери», який ця пара зробила на швидкості 200 км на годину. Друзі, як ви вважаєте, взагалі в цій пісні більше року чи опери? Це взагалі та пісня, під яку я колись на дискотеках зажигав, причому я абсолютно не розумів англійської мови, тому що вчив іспанську в школі. Для мене було там не «Final Countdown», а типу там «Таун-даун», такі вони співалися. Але дівчата все одно закохувались в тебе, тому що той, хто співав таку пісню, одразу всі дівчата були закохані. Це факт. Ну, чи закохалася в цю пару нашої журі, зараз дізнаємося. Сергій Пінкін. Я хочу сказати, в першу чергу, оркестру, потрясающе, молодці, даже можете в такому стилі грати. Вокруг мы видим только артистов, но сколько труда вокруг еще делают бэк-вокал две девочки. Встаньте, пожалуйста, пусть вам тоже поаплодируют. Большую работу делает хор. Спасибо вам, аплодисменты тоже хору. Единственное, но я бы, конечно, вот танцоры вышли в майках и в джинсах, я бы хотел бы так же в рокерской, как и вы, потому что это уже бы дополнение полностью было бы и в шлемах. Это было бы здорово. Но вы не обидитесь, если я вам поставлю такую оценку, да? Какую? Нет, я их спрашиваю, не обидитесь? 10. Нет. 10 баллов Сергей Пенкин! Браво! Просто... Браво! А другого просто, ну, нельзя вам ставить. Я бы, если вот у меня передо мной, ну, если мне разрешат, то я могу поставить... Браво! Принимается! Виктория Лукенець! Що можна додати до цих слів? Ну, трошечки можна. Подивіться, як зараз може у майбутньому виглядати оперна співачка. Як вам цей? Справжня музика, вона є або погана, або хороша, а не опера, джаз чи естрада. Дякую. А в нас гарна опера. 10 балів, Вікторія! Дякуємо. Браво! Олексій Рибніков. Ну, во-первых, замечательную музыку вы выбрали. Музыка замечательна тем, что она и оперная, то есть, вернее, она, все знали ее как рок-музыку, а теперь я почувствовал в ней какие-то оперные черты. Действительно, очень яркая мелодия, и она очень хорошо звучит симфоническим оркестром. Мне это очень, очень нравится, это очень убедительно, это очень энергично, очень воздействует. Поэтому я поздравляю вас с этим, и очень хочу, чтобы вы в дальнейшем как-то так не расставались и шли по жизни в творчестве, были вместе, развивались вместе. В общем, я ставлю, конечно, 10, вот, и желаю вам успехов больших. Алексей Рыбников, 10 баллов, браво!